Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гарашчук. Сьогодні в час війни, в час руйнувань і розчарувань дуже важко знаходити позитив у житті. Але людина так створена, що вона бореться за своє виживання як на фізичному рівні, так і на емоційному. І ми з вами кожного разу чекаємо, а зрештою і шукаємо інформацію про певні здобутки і перемоги. І стосується це не тільки військових, але і домовленостей на міжнародному, як кажуть, рівні. Також це стосується і виступів наших вокалістів, наших співаків за кордоном, бо відбувається певна популяризація країни. Зрештою, співаки збирають кошти на Збройні Сили України і для наших сил. Ну, а крім цього, таким чином вони впливають на громадськість європейську і не дають їй можливості забувати про те, що в Україні триває війна, яку потрібно негайно сьогодні зупиняти. Бо якщо ми разом її не зупинимо, то незабаром вона може опинитися і в Європі. І, звичайно, ми постійно стежимо за успіхами наших спортсменів. Ми стежимо, а їм здобувати ці успіхи і нагороди дедалі стає все важче і важче. І виникає питання, а чи не станеться так, що здобувши перемогу, Україна раптом опиниться біля прірви? Тобто я маю на увазі, що у нас не будуть спортивних кадрів. І доведеться не просто відновлювати, а впродовж кількох років відроджувати український спорт. Як на це дивиться керівництво держави, зрештою нашого міста, саме про це і не тільки. Сьогодні в нашій програмі я буду спілкуватися з Андрієм Данищуком, начальником відділу спорту Департаменту молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міськвиконкому. Пане Андрію, щиро вас вітаю. Щиро вітаю вас, пані. Вітаю вас із початком літа, а для всіх спортсменів це завжди доволі гаряча пора. Ну, у всякому разі так було у мирний час, особливо серпень. Всі спортсмени завжди готувалися вже до чемпіонатів. Ну, на превеликий жаль, війна все різко змінила, пригальмувала. І зважаючи на це, я хотіла, щоб ми з вами програму нашу почали, напевно, згадавши тих спортсменів, які тривалий час захищали честь держави на майданчиках, на рингах, а останні, кажуть, дні свого життя захищали на полі бою, і, на превеликий жаль, їх сьогодні серед нас на землі немає. Шановна пані Олена, ще раз щиро дякую вам за запрошення на дану програму. Так, дійсно, це є серйозна, велика проблема, це є великий пласт. Чимало наших спортсменів стали на захист нашої держави. І сьогодні ми намагаємося всіляко їх згадувати, пам'ятати їхній подвиг. Для цього створюються різноманітні проекти і робляться різноманітні заходи. Хотів би сказати таку річ, що в Україні запущений такий проект, як «Янголи спорту». Його проводить спортивний комітет України. От. І в даному проєкті вже за підрахунками офіційно є більше як 300 загиблих героїв наших з числа спортсменів. Це є фотовиставки, в рамках фотовиставок, виставка «Реквієм». Вони відбуваються по різних великих містах нашої держави і будуть продовжувати відбуватися для того, щоб люди пам'ятали той великий внесок, який зробили всі ці спортсмени, які, не будучи військовими, не маючи десь, напевно, певного такого великого досвіду, вони продемонстрували дійсно хоробрість і стали на захист нашої держави, щоб ми тут, в тиловому Івано-Франківському, мали можливість проводити різноманітні заходи. З свого боку, я хочу сказати, що в місті також проводяться різноманітні такі заходи. Це є турніри, присвячені пам'яті наших полеглих героїв. Зокрема, 3 червня, в цю суботу, в селі Угорники, на стадіоні, під відкритим небом, відбувся турнір з тайквондо, який був приурочений пам'яті 46 полеглих героїв в цій війні. Дуже приємно, що було багато представників влади. Це розуміє наша влада, це розуміє вся громадськість, в тому числі і спортивна. Приємно бачити, що батьки наших героїв, вони висловлюють слова вдячності нам всім, тому що їхніх дітей не забуто і їхній подвиг не забуто. Це є саме важливе і саме для нас зараз таке є основне завдання. Пане Андрію, тепер перейдемо на більш такі позитивні, можливо, речі.
Я знову ж таки повертаюсь до того, що зараз літо, і дуже багато батьків віддавали завжди своїх дітей на оздоровлення, якісь спортивні табори. Сьогодні, знову ж таки, все по-іншому. І все-таки, що ваш департамент, ваш особистий департамент сьогодні робить для того, щоб дитячо-юнацький спорт в Івано-Франківську, ну, я не знаю, тримався на плаву, якщо не розвиватися, йому, можливо, такої немає таких, да, як кажуть, перспектив і цей, то що ви робите для того, щоб він тримався на плаву? Ви знаєте, незважаючи ні на що, наш департамент продовжує свою діяльність, продовжує розвивати масовий спорт. Тому що спорт у нас ділиться на дві такі частини. Є професійний спорт і є масовий спорт, де діти залучаються, оздоровлюються і намагаються, як то кажуть, вибрати собі якийсь вид спорту, який їм до вподоби, і в ньому намагатися досягати якихось певних результатів. Зокрема, хочу сказати, що нещодавно наше місто, нашу область відвідав міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету України, олімпійський чемпіон Вадим Маркович Гуцайт. От. І, зокрема, тут відбувався Олімпійський день. Це український Олімпійський день. Це вперше в історії на території міста, на території області, на міському озері відбувся Всеукраїнський Олімпійський день. В заході взяли участь більше як 700 учасників. Це є діти і наших загальноосвітніх шкіл, і спортивних шкіл. Це є і діти, які просто, як то кажуть, побачили афішу і прийшли, тому що зацікавилися такою подією. Тому, я думаю, десь, знаєте, розвиток, він продовжується, як би там не було, які би перепони не стояли, наші спортсмени виїжджають на змагання за кордон. Тому що ті види спорту, які показують високі результати, якщо в нас є спортсмени в місті, в області, які потрапляють до складу збірної команди України, вони мають змогу їздити на змагання за кордон, представляти наше місто, область, державу на змаганнях європейського, на змаганнях світового рівня, дай Бог, на змаганнях олімпійського, олімпійських іграх. Тому це є надзвичайно, знаєте, таке важлива річ. Звичайно, проблема зараз з Олімпійськими іграми, тому що ми бачимо, яка позиція є в Міжнародного олімпійського комітету. Тому, але незважаючи ні на що, ми продовжуємо робити свою справу тут на місцях для того, щоб спорт розвивався. І, зокрема, зараз стартують треті ігри європейські, тобто вже введений Олімпійським комітетом така річ, як європейські ігри, відбулися перші, другі, зараз відбудуться, стартують треті європейські ігри. І приємно, що наші баскетболісти з міста, вихованці тренера Юрія Процюка, будуть представляти нашу державу на європейських іграх. Пан Андрій, ви кажете, що спортсмени їздять за кордон. Ми знаємо, що від початку війни чоловікам від 18 до 60 років було заборонено виїжджати, але президент зважив всі за і мінуси, як кажуть, і дозволив спортсменам брати участь у універсіадах різноманітних, так, чемпіонатах, змаганнях. Але туди переважно їдуть вже, як кажуть, мастовиті такі спортсмени, які мають певні досягнення, так? І вони мають можливість реалізовувати себе як спортсмени. Однак це не стосується тих спортсменів, юних спортсменів, які тільки-тільки починають, як кажуть, набирати оберти у спорті. Раніше вони проходили всеукраїнські внутрішньодержавні чемпіонати, таким чином отримували якісь ступені, піднімалися по щаблю вище і вище. Сьогодні, наскільки мені відомо, таких чемпіонатів немає. В зв'язку з тим, що сьогодні, ну, міністерство заборонило їх проводити. Чи їх вже почали відновлювати? Ситуація наступна. На початку повномасштабної війни всі турніри, які проводилися в Україні, в тому числі дитячі, були скасовані або перенесені на невизначений термін. Десь починаючи з середини 22-го року, з літа, конкретніше, напевно, вересень, було рішення Міністерства молоді і спорту про те, що дозволено проводити всеукраїнські змагання в тих областях, в тих містах, де дозволяє безпекова ситуація. Звісно, з погодження обласної ради оборони, безпеки оборони і міської адміністрації.
Тому десь це спростило, звичайно. Зараз ми бачимо, що кількість всеукраїнських змагань чемпіонатів України стрімко зростає. Це приємно. Більшість федерацій починає, як то кажуть, як машина, запускати цей процес. Він починає рухатися в певному напрямку. Це є надзвичайно приємно. І дуже приємно, що дуже багато цих чемпіонатів всеукраїнських і чемпіонатів України будуть проводитися тут, в нашому місті, в Івано-Франківську, на території Івано-Франківської області. В принципі, як ціниться зараз, це найбільше західні регіони. Ми бачимо також по інших федераціях, що вже і в Києві також запускаються чемпіонати України, проводяться з різних видів спорту. Це говорить про те, що як би там не було, спорт – це є життя, і ми продовжуємо жити, продовжуємо виступати. І в тому числі наші діти, от найменші категорії, тому що ви правильно сказали, що за кордон виїжджаються старші. Тобто це є юніори від 14, від 15, від 16 років і дорослі. А зараз ми маємо можливість реалізовувати ці змагання і для дітей молодшого віку, юнаків, тобто вони мають можливість виступати в Україні. І хто попадає в збірну команду України з певних вікових категорій, навіть менших, може також виїхати на той же чемпіонат Європи і так далі, згідно наказу Міністерства молоді і спорту. Тому десь я так розумію, що приїзд міністра – це було не тільки проведення певної такої спартакіади, так, якоїсь, але, напевно, більш глобальні якісь питання піднімалися. Бо я розумію, що на сьогодні, коли північна, південна частина України, східна, де під окупацією, під постійними пострілами, там вже все зруйновано. Скільки ми бачили фотографії, і спортивні зали, і майданчики. Тобто навіть для того, навіть по закінченню війни, там, звичайно, тренування ніхто ніякі проводити не буде. І більшість, напевно, спортсменів змушені будуть переїхати на західну частину України. Але на сьогоднішній день Івано-Франківськ, зокрема, він має спроможність, він має зали нормальні, спортивні, щоб приймати таких спортсменів, щоб на належному рівні вони мали змогу тут тренуватися. Я вже не кажу про самі змагання, бо всі змагання теж вони мають певні категорії, вони вимагають певних залів, так? Певних, так, звісно, масштабів. Звісно. Звісно, ви праві. На превеликий жаль, зараз наша спортивна інфраструктура, вона десь не зовсім відповідає тим вимогам, навіть які були в тих областях, звідки вони до нас переїжджають. Це питання піднімалося і прем'єр-міністру молоді і спорту, і він також це зауважив, що нам не вистачає палацу спорту. Тобто в місті, взагалі в області немає такого сертифікованого, який відповідає всім стандартам з паркувальними місцями, з місцями для глядачів, палацу спорту. Мова про його будівництво йде вже досить таки давно. Як то кажуть, переносилося це питання з кожного року, в ті роки був ковід. Тобто ми мали 2 роки ковіду, також десь фінансування йшло більше туди. Зараз ми маємо війну. Тобто, але це питання все рівно, воно стоїть на порядку денному, зроблений вже певний проєкт, і ми будемо рухатися в цьому напрямку, щоб якнайшвидше в нас був зроблений. Були десь питання з землею, де це має бути, як, але я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку, і це буде зроблено. Що стосується взагалі можливості спортсменів нас виступати, представляти наше місто, нашу область. Ті спортсмени, які переїхали до нас, вони реєструються як внутрішньо переміщені особи. В нас навіть наша міська рада, в нас є такий розділ, як стипендії. Тобто ми виплачуємо стипендії, є разова стипендія, вона називається премія, одноразова премія за виступ на високому рівні на чемпіонаті Європи або світу. А є стипендія щомісячна, яка за підсумками року, ми підводимо підсумки і визначаємо 25 спортсменів з олімпійських видів спорту і 10 спортсменів з неолімпійських, які щомісяця отримують регулярно такі стипендії. І минулому році в нас було введено в рішенням сесії, було прийнято ще додатково давати стипендії для внутрішньопереміщених осіб. Тобто спортсменів, які не звідси, але тут зареєстровані, мають цю довідку внутрішньопереміщеної особи, вони мають можливість отримувати такі стипендії, якщо вони на змаганнях всеукраїнського міжнародного рівня показали якісь певні результати, вони можуть так само, як і наші міські спортсмени, отримувати таку стипендію. Тобто ми намагаємося таким способом їх підтримувати. Багато наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл прийняло чимало спортсменів з інших регіонів.
в тому числі до нас приїхала срібна призерка Олімпіади в стрільбі з лука. Тобто вона і мешкає в спортивній школі, і вже почала вести секцію, набрала дітей. Тобто вже десь асоціювалася і вже демонструє якісь вже тут на місці результати. Тобто люди пристосовуються, люди знаходять вихід, а ми намагаємося їм допомогти. Тобто наш департамент постійно, ми відкриті до співпраці, ми кажемо, що приходьте, давайте свої пропозиції, ми будемо спільно вирішувати, як ми можемо тут допомогти, чи тут щось підказати. І тоді ми разом спільно робимо таку річ. Пане Андрію, не секрет, що сьогодні дуже багато наших спортсменів віком від, наприклад, 10, там, наприклад, до 15 років разом з мамами виїхали за кордон. Зрозуміло, що батьки роблять все можливе, щоб діти і там продовжували займатися в секціях, і вони, напевно, це роблять. Хтось бачить своє майбутнє в спорті, тому доволі серйозно цим займається. Але чи немає загрози того, що ці діти разом з батьками, залишившись там, з часом будуть захищати честь тої держави, де вони сьогодні перебувають? І чи не розглядає держава на рівні міністерства щось, якісь ходи робити, щоб цих людей повертати назад? Ви знаєте, самим основним ходом в цій всій ситуації ми розглядаємо тільки одне – це покращення нашої інфраструктури, це надання всіх можливих пільг і допомоги тим спортсменам. Звичайно, це є проблема. Так, зараз, в час війни, спортсмени – покидають нашу державу, десь хтось уже виступає під іншим прапором і приносить залікові очки іншій державі. Це такий процес, який є десь, можливо, навіть і неминучим був. Але все-таки і ми сподіваємося, що є ті патріоти, які повернуться так чи інакше до нас і будуть представляти. Ми розглядаємо це, що цей період вони не зупинилися, а продовжили розвиватися. І до нас вони вже приїдуть на вищому рівні, наприклад. Тобто, звичайно, ми над цим будемо працювати, але ще раз говорю, тут все питання якби впирається в ту ситуацію, яка зараз відбувається в нашій державі. І якщо, дай Бог, нам перемогти в цій війні, дай Бог, що ми зможемо відновити цю інфраструктуру, хоча це буде надзвичайно важко, особливо в тих територіях, які на сході. Там зруйновано надзвичайно багато спортивних об'єктів, які будувалися роками. Тому це є велике завдання, і тому десь тут у нас на заході країни буде базуватися ті центри, я думаю, і будуть ті олімпійські центри підготовки, і не олімпійські центри, які будуть пристосовані для того, щоб приймати цих спортсменів, надавати їм всю необхідну допомогу, навчально-тренувальний процес, змагальний процес, люди зможуть демонструвати хороші результати. Будувати, звичайно, це надзвичайно складно і довго, але, напевно, реставрація того чи іншого об'єкта, можливо, це набагато легше зробити. Я би хотіла з вами поговорити про цей спорткомплекс «Електрон», так він називається, «Електрон», який знаходиться між вулицею Степана Бандери і Мельником, так? Наскільки мені відомо, в 95-му році його збудували, потім він якось функціонував доволі гарно там, потім він пішов в занепад, і в 21-му році його приватне якесь підприємство купили, тільки в 21-му вони його, здається, купили, так? І тільки-тільки почали реставраційні роботи. Скільки вони можуть тривати, і що, зрештою, там буде в кінечному результаті? Ви знаєте, оскільки воно вже викуплене, тобто це є складне питання, тобто тут уже все залежить від того власника, як він буде це все робити, виконувати. Ми бачимо ситуацію, яка зараз навіть з готелем «Дністер». Тут пане Андрію, а воно так, я розумію, що воно колись належало комунальному господарству міста, так? Воно належало, так, так. А чому місто його позбулося? Причини можуть бути різні, як то кажуть, тут уже тяжко десь мені особисто відповісти. Напевно, десь в час війни немає можливості фінансувати реконструкцію даного об'єкта. І тобто місто сьогодні не має впливу на цю реконструкцію, воно не контролює, воно не знає сроки. Це, тобто, господар, який викупив це приміщення, так, це вже якби так, все на його совісті, коли так хоче тоді. А може бути таке, що він взагалі зруйнує цей комплекс і на тому місці збудує багатоповерхівку якусь? Знаєте, все можливо. Ми зараз бачимо така ситуація, що все, що потрапляє в приватні руки, воно може, як то кажуть,
в різні по-різному розвиватися ця ситуація, тому десь тяжко передбачити, які будуть подальші дії. Добре. Отже, літо тільки почалося. Розкажіть нам, будь ласка, у вас вже якісь, я так розумію, плани на літо спортивні є. Розкажіть, будь ласка, мені, глядачам, що нас очікує? Ну, якщо коротенько, то найближчий захід, який у нас відбудеться, це відбудеться в цю суботу. Це є всеукраїнський захід, який проводить комітет фізичної культури, який відноситься у нас більше до освіти, до Міністерства освіти, проводить захід «Рух – це здорово». Він відбудеться на міському озері, також буде досить такий масовий. От. Також буде багато різноманітних змагань. Будуть футбольні матчі, футбольні ігри, в тому числі в нашій громаді. В липні місяці запускається Кубок міського голови з футболу. Це також ми будемо вперше його проводити. І фінал будемо пробувати провести на День громади 9 жовтня на стадіоні «Рух». Тобто десь теж такий захід ще планується проведення. А самі матчі будуть відбуватися літом. Також стартують різноманітні табори спортивні, тобто діти мають можливість поїхати, провести навчально-тренувальний процес, підготуватися до змагань. Ну і, звичайно, ми всі слідкуємо за результатами наших спортсменів, які будуть представляти наше місто і державу на європейських іграх. Це є така важлива подія цього літа. Це також вони принесуть очки в нашу, як то кажуть, скарбничку, якщо вони вдало виступлять, наші баскетболістки, на європейських іграх, вони можуть потрапити на Олімпійські ігри, на Олімпіаду. Це є в Париж, тому це є досить таки важливий момент, і ми сподіваємося, що це вдасться. Але знову ж таки, якщо Україна прийматиме участь в Олімпійських іграх в Парижі, це також під великим питанням, тому що якщо буде рішення, що допущені спортсмени з Росії і Білорусі, не буде української сторони. Тобто зараз це президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах уже таку висловив позицію, але як вона буде підтримана, прореагована, це ніхто не знає, тому більшість країн готуються до бойкоту, в тому числі такі провідні країни, як Сполучені Штати Америки і Великобританія. Тому ми чекаємо далі і слідкуємо за розвитком подій. Але тим не менше спортсменам необхідно готуватися, демонструвати найвищі результати. А вже ці, бо тому що хтось каже, от міністр навіть був останній раз у нас в травні, і була конференція Національного олімпійського комітету. І він сказав, що хтось десь по прес-конференції з Міжнародного олімпійського комітету сказав, що спорт він поза політики. Він каже, на сьогоднішній день це є неможливо. Каже, спорт – це є політика. Тому по великому рахунку так завжди було. Це неодноразово це питання піднімалося, але мені так смішно, що його і по сьогоднішній день обговорюють. Так. Коли йде Олімпіада, вже не один раз казала, завжди несуть що? Прапор держави, символіку державну. Коли перемагає спортсмен, лунає гімн держави, тобто він захищає честь держави. Це вже політика, так чи ні? Тому спорт поза політикою бути не може. І як би там сумно не було, я розумію, що для кожного спортсмена кожен рік це дуже велике досягнення, тому що роки йдуть, і, можливо, йому більше ніколи не пощастить взяти участь у Олімпіаді, але я думаю, що це буде дуже мужній крок, якщо доведеться зробити цей бойкот, то треба буде його, напевно, все-таки підтримати. Ви знаєте, так, багато спортсменів навіть в різних федераціях, в тому числі і боксери, і спортсмени федерації фехтування, ну, тому що у нас міністр, він олімпійський чемпіон по фехтуванню, а їхня федерація допустила, на превеликий жаль, спортсменів з Росії і Білорусі на міжнародні змагання. Тому десь є різні питання, бо тому що воно ще до сих пір не вирішено. І навіть спортсмени з різних федерацій у нас в Україні кажуть, що навіть якщо доведеться не поїхати на цю і пропустити цих 4 роки, і поїхати вже через 8 років на Олімпіаду, виходить, якщо взяти весь період підготовки, вони на це згідні, але вони не будуть разом стояти на п'єдесталі з спортсменами, які сьогодні топчуть нашу землю. Добре, пане Андрію, я щиро дякую і за позицію спортсменів, а зрештою по-іншому і не може бути, бо ми з вами починали програму з того, що сьогодні дуже багато спортсменів загинуло. І я думаю, навіть солідарність за це. Інші спортсмени, які сьогодні живуть, не повинні з російськими спортсменами змагатися на одних майданчиках.
Добре, пане Андрію, щиро вам дякую. Я дякую вам. Дякую всім, хто був з нами протягом цієї півгодини. Я всім бажаю доброго, спокійного вечора. Прощаюся з вами до завтра. І нагадую, що ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Отже, залишайтеся з Галичиною.